Чоловіка, який вчора у Нікополі під час засідання суду підірвав дві гранати, не перевіряли металошукачем. А до зали можна пронести все, що завгодно. Нагадаємо, під час розгляду справи про подвійне вбивство дворічної давнини, батько одного із розстріляних тоді чоловіків, почувши, що слухання вже 21-е за рахунком, знову відкладається, вчинив самосуд. Він кинув гранату у бік трьох підозрюваних, інша вибухнула у його руках. Чоловік загинув на місці, один із підсудних помер під час операції. Наразі у лікарні залишається восьмеро постраждалих, двоє з них у стабільно важкому стані. Вони отримали мінно-вибухові травми, чисельні осколкові поранення та перелами. Состояние з положительною динамікою, в послідовому буде оперуватися, але це вже в плановому порядку. Шість пацієнтів в легкій і середній степені тяжкості. Я думаю, сьогодні двоїх випишемо. Трагічного випадку можна було уникнути, якби присутніх у залі засідань оглядали за допомогою металошукача, так, як це має бути за правилами. Та з'ясувалося, у Нікопольському суді його просто немає. У 2010 році в нас він був поставлений на вході, однак він пропрацював десь місяць, пошкодився і його ніхто не ремонтує. На наші звернення ніхто не реагує, через металошукач ніхто не проходить, і тому виявити, що хто проносить і з чим хто заходить, неможливо. Більше того, виявляється, подібна ситуація не лише в Нікополі, а в більшості маленьких містечок країни. Можливо, там в Києві є в деяких судах, можливо, там десь в обласних є такі, а в місцевих судах першої інстанції, я можу сказати, так, мабуть, на 99% немає такого, люди приходять відкрито, будь-чим. Начальник кримінальної поліції Дніпропетровської області Олег Грось як найбільш вірогідну причину дій підривника назвав помсту. Адже майже за рік з тих пір, як у справі з'явилися підозрювані, нікого так і не покарали. Також посадовець підтвердив причетність одного із підсудних на прізвисько МОПа до кримінального кола та обігу наркотичних речовин. Да, дуже кримінальний елемент і горе він тут приносив много. Слава Богу, нам вдалося відправити його на скам'ю підсудимих. Наразі тривають експертизи та слідчі дії. Правоохоронці провели обшуки за місцем проживання 51-річного чоловіка та виявили автомобіль «Мерседес Віто», на якому він приїхав на засідання суду та підірвав гранати. Відомо, що його дружини, яка зазвичай ходила на слухання, цього разу у залі не було. Ганна Черкащенко, Едуард Савранський. Новини 11 каналу.